62, виду спостереження. Рекламну кампанію презентувала Державна прикордонна служба України. Її мета – не тільки набрати нових співробітників, але й мотивувати претендентів. Під кампанію виготовили спеціальне рекламне відео. Новий ролик – один з трьох телепродуктів, покликаних залучати новобранців до лав Державної прикордонної служби України. Відеореклама відрізняється тим, що її зняли не на камеру. Цього року Держприкордонна служба оголосила третій етап набору у рамках програми «Нове обличчя кордону». Представники служби стверджують, залучити співробітників – завдання другорядне. Головний акцент – на якості роботи і мотивації новобранців. За два попередні етапи заявки подали близько 5 тисяч осіб. З них пройшли близько 700. Перед початком третього етапу набору людей до Державної прикордонної служби ми звернулися до наших партнерів, щоб вони нам допомогли створити якийсь унікальний продукт, який би вирізняв і Державну прикордонну службу з-поміж інших, і вирізняв саму компанію з-поміж інших. Наші партнери відгукнулися, і креативна група зробила той продукт, який, на нашу думку, є особливим. Це і ролик, знятий на тепловізор, чого раніше не робилося в Україні, це і те, що сама компанія фокусується на якостях, притаманних прикордоннику, що повинно зачепити людину і повинно, власне, зацікавити її думкою про подальшу службу в Державній прикордонній службі.